Регулюючи гучність і тембр в ретро-приймачі 57-го, директор обласної філармонії пригадує, як зростав колектив, а з'являлись нові імена, хтось йшов, хтось навпаки долучався. На афішах 90-х – легенди-зірки – Василь Зінкевич, Лілія Сандулеса, Тріо Мареничі. Усі свій творчий шлях розпочинали з Волині. Це наші фестивальні афіші, а це просто чоловік Блажков, який в Стравінського вживу зустрічав, а це його апаратура, яку нам віддав так само на філармонію. За дверима триває репетиція у фойє, відблиски спогадів минулого. Символами молодості, еволюції, часу Сергій Єфіменко називає цю колекцію «Мопеди й мотоцикли – подарунки від артистів, ветеранів сцени». Вони символізують, в першу чергу, нашу молодість і нашу історію. Через цю техніку пройшло дуже багато людей, наших батьків, дідів. І молодь повинна знати, як все розвивалося, з чого починалося. Що нам відомо про гастрольне життя наших улюблених артистів? Як вони долають тисячі кілометрів? Скільки часу змушені жити в дорозі? Звідки черпають патріотизм, творчість, запал, енергію? Безліч спогадів про гастрольне життя пов'язано з цими ретроавтобусами. Тут, на паркувальному майданчику Волинської обласної філармонії, їх назбиралось чимало. Свідки розвитку епохи музичної культури багатозначно мовчать. Давно заходив в цей автобус, він вже має вік, заслужений вік нашої філармонії. Чи він являється для нас, для всіх? І для мене, молодого музиканта, який прийшов в 64-му році працювати, для нас був це насамперед комфортабельний лайнер, на той час кращий автобус нашої країни. Тові Михайлович порівнює ЛАЗ зі скринею історичної пам'яті. Каже, автобус – свідок історії, долі надзвичайно талановитих людей. Їздили цим автобусом саме туди, де нас чекали. Одертисів чекають. Там, де люблять пісню, де люблять інструментальну музику, де просто живуть хороші наші люди, які без музики жити не можуть. І для них в той час це був велика подія. Нараз сцена і музика розпочиналися вже в салоні, розповідає народний артист України, керівник академічного камерного оркестру «Кантабіле». Цим видом транспорту, що у свій час отримали по рознарядці від Мінкульту, об'їздили десятки країн. Були і небезпечні форс-мажорні випадки, коли в дорозі на концерт несподівано загорівся двигун. Сьогодні цей пікапчик, як і сусідні поруч з ним, ще досі на ходу. Серце тремтить до цього часу. Зайшов і так бачу рідний дім. І співали, і ночували, їли, і випивали, звісно. Бо для артиста успіх – це завжди, розумієте, це нагорода. Оплески – це щастя. А музична доля – це безкінечна дорога до свята. А найкрасивішим, на думку артистів, є цей ЛУАЗ з 80-х. Досі експонат з їх ретро-колекції служить колективу вірою і правдою. Ця волинянка щодня на театральному майдані продає квитки на концерти Волинської обласної філармонії.